Привіт, мої бейби, привіт, мої бубки. Мене звати Марія Тучка, а Катуча, і це мій влог, Туча контента. Термінове оголошення. Мені треба знайти чоловіка, в якого прізвище контент. Тоді я буду Тучка контента. Як вам мій новий дизайн, details, fabrics, you know? Я щось так подумала, що треба. Ну, треба, знаєте, покращити картинку. І сьогодні я знову з цим Iconic Distortion мікрофон, який має чудову властивість просто брати і овердрайвити мій голос, того, що я емоційна людина, я не соромлюсь цього, і да, я буваю, можу кричати, але, ну, знаєте, приймайте мене такою, як я є, окей? А хто не приймає, ну, то це ваші проблеми, не мої. Що ви бачите? Що ви бачите тут написано? Girl power. Girl power тут написано, а це значить, що сьогодні ми будемо говорити про жінок, музиканток, моїх улюблених бей, моє захоплення, моя розрада, дівчата, жінки, які роблять музику, які розвивають жіночу сцену. Мій респект, моя шана, моя любов вам. Далі продовжуємо валити напором, розвивати сцену, але про це трошечки далі. Патрончики. Знаєте, що я побачила, що деякі люди підписуються, щоб подивитися якийсь влог, який записують спеціально для патронів і видаляються потім. Щоб що? Щоб зробити мені боляче, так? Да? От щоб просто я бачила, які ви лицемірні. Як так можна, бейби? Ну, блін, ну то ж, ну тих $3, тих чи там $5, ну що? Ну от на розбудову українського контенту, на розбудову моєї музики. Бо я ж казала, я зараз в такому вже, знаєте, продуктивному темпі починаю працювати над музикою, тому скоро багато релізів від мене. Ви, брати, підписуйтесь, тих $3 нещасних, чи там 5. А ті, хто є на моєму патроні, ви мої зайчики, ви мої котики, сонечки, мої бусечки, мої бебочки, моя любов, я вам дуже-дуже вдячна. Тому йдемо і підписуємося на мій патрон, ті, кого там до сих пір немає. Або монобанка, одноразова теж допомога, мені дуже важливо. Також підписуємося на мої соцмережі, інстаграм, телеграм-канал Раса Шевченка. Вчора був день народження нашого батька, нашої нації, Тараса Григоровича Шевченка. 9 років, наступний рік буде ювіляр, канал Best in the Internet, чи on the Internet, чи пофіг, коротше, в інтернеті, найкращий канал, телеграм, тільки оце от мій, Раса Шевченко. Ну і звісно, ютуб-канал Туча, підписуємося, лайкаємо відоси, ставимо дзвіночки, коментуємо, коротше, розвиваємо український контент. Дві дороги, два шляхи, ви це знаєте, або робимо український контент, або підтримуємо український контент, все, інших нас варіантів немає. Український ютуб має квітнути. Сьогодні у нас спешл, нарешті я можу слухати музику. І не сама я сьогодні буду слухати музику. Можливо, навіть буде гість в кінці влогу, який зараз до мене зайде. Ми починаємо. В чому прикол? Значить, до 8 березня, точніше до місяця березня, видимості жінок, боротьба за наші права. Ніяке це не свято краси, ніжності, бла-бла-бла, оцю всю херню, яку нам втулювали і Радянський Союз, потім Незалежна Україна, ну, типу, вигода, да? Патріархату, вигоду нам втулювати це свято, як свято жіночості, берегині, ні. Ні. Це день і місяць, скажімо так, підвищеної уваги до боротьби жінок за їхні права. А права в нас мають бути такі самі, як і в чоловіків. Все, баста. Іншого нічого немає. Це база, це ґрунт, це очевидно. Очевидно, так? Як я вже говорила в попередніх своїх влогах, давайте оцінювати людей за ознаками особистості, а не гендерної. Приурочено до цього місяця видимості я разом з прекрасними бубочками різні рівні. Я зробила плейлист на Spotify і на YouTube, де я була кураторкою, і відібрала 41 пісню прекрасних жінок української музичної сцени. Тут музика, яка хочете, просто дуже різножанрова. І якщо ви не підете, не послухаєте, що я тут вам назбирала, просто ці діамантики, таку позбирала все в кучку, то я не знаю тоді, на що ви взагалі дивитесь цей канал. І закликаю вас, дуже закликаю вас піти і зацінити цей плейлист. Можете зацінити мій влог про жіночу сцену, де я більше говорила на цю проблематику, але сьогодні ми там слухати і підтримувати наших прекрасних жінок. Наших прекрасних жінок. Так, давайте зразу зайдемо, таку, знаєте, з ноги просто, з ноги, і послухаємо гурт, який називається The Feels, і трек називається Disappear. Інді-рок. Епічно, да, таке? Mm-hmm.
Подобається тембр? Yes. І розвиток подобається треку. Клас. А ну давай, давай розвалюй. Душа виривається! Ой. Все, я тепер хочу рок співати. Клас. Блін, що я вам скажу? Давайте, музиканти, таке до вас прохання. І до мене теж, бо в мене немає. Давайте вам на Spotify додавати інформацію якусь про вас. Інстаграм, як його звати. Бо я от фіг не йдеш. Я там знайшла інстаграм-сторінку Рєпс, але ну, там важко щось зразу считати, хто що куди. Тому я дуже вас прошу, давайте додавати інформацію, щоб слухачам було легше... Ну, про вас дізнаватися, да, деталі. Що я знаю про цей гурт? Та небагато знаю. Я знаю, що солісткою є дівчина, яку звати Аня. І в неї в інстаграмі написано, що вона веганка. Веганго! Це слей, бо я теж веганка, да, хто не знає. І також два хлопця, якого одного звати Влад, а іншого звати Данило. Або Даніл, не знаю, як він себе називає. Я нічого більше не знаю про цей гурт. Вона така, я погано підготовилась. Але давайте так, музиканти. Я гуглила, я знаю, що в них була раніше назва через Z, Feels, і через Z, буква Z тепер має не дуже гарну асоціацію, а точніше асоціацію з расистами. Тому вони тепер через THE, The Fields. І тому пропоную йти в Spotify чи будь-яку іншу стрімінгову платформу і слухати їхній альбом, який називається All Viewers Are Confused. Так, next song, яку я хочу послухати з вами разом, це Renikers. Називається трек «Навчи мене». Слухаємо. Між іншим, кліп знімав Ілля Дуцик. Той, що знімав «Нерусі державатерист», той, що знімав «Айфузку», прекрасний режисер, з яким ми будемо скоро знову співпрацювати, для того, щоб зняти мій єбейший кліп. Так, прийшли гості. Прийшли гості. Поки гості піднімаються, слухаємо трек. Ти знаєш, напевно, мої щоки червоніші за... Так, це проект Іри Панчук, яка є авторкою і вокалісткою пісень, і музиканта, саунд-продюсера Саша Мусевич. Дуже гарний кліп, зразу кажу, дуже класне світло. Ну, коротше, Ілля, ну, слай, типу, as usual. Такий ліричний. Це теж інді-рок гурт. Такий більш ліричний рок. Теж гарний тембр, мені подобається. Прийшов гость. Давай, роз'йобчик. Іра, давай, розвалюй. Навчи мене. Мені дуже подобається пісня. І кліп, ще раз кажу, дуже подобається. Так що йдемо і слухаємо Renikers. Бігом. У них має бути альбом скоро. Зараз теж до мене прийде один український молодий бенд. Ти йди помахай ручкою в кадр, що ти вдось втік? А то всі не повірять, що до мене прийшла зірка, а Діма хай спіч. Як давай. Подивись камеру. Де там у вас? Ну, от камера. Так, Renikers виступали з хейспічами на розігріві, так? Ну, блін, я не люблю говорити на розігріві. Перед хейспічами, так. Сподобалось людям? Розйоб. Ну, факт. Фактує. Так, кого ми будемо слухати далі? Далі ми послухаємо гурт Сум. Мені так сподобалася їхня музика, мені так сподобався їхній реліз, який називається «Географія особистості», особливо пісня «Яблуня». У мене на репіті стояло, чесне слово, і тому дуже хочу, щоб ви зацінили. Дуже мало прослуховувань в Рєпс, тому треба йти більше і слухати. Така вона, якась, знаєте, така пейзаж, такий вимальовується, така музика природи, да? Як де джерелце якесь тече. І гарний теж вокал солістки. Я не знаю про вас Рєпс, майже нічого, будь ласочка. Давайте додавайте інформацію з Spotify. Я весною бачила, як не міло гілки поскладала. Жуди з поп.
Колю влітку в себе в селі. В селі, в село хочу. На природу хочу. І літо. Водичку, уявляємо, такі дітки, водичку, в річку забігаємо, прохолодну, і бавимося, бавимося, така приємна, Боже. Заплачу. Це дуже класно музло, мені прям, чесно, дуже подобається. Дуже класно пропрацьована саме сторона, мені подобається цього. Саунд-продюсування. Сподіваюся, що буде більше прослуховань. Кайф. Знову таки, альбом на 9 пісень. Ідемо і слухаємо, підтримуємо прикольний гурт «Жіночу сцену». Вже вам буду це повторювати 1000 мільйон разів за сьогоднішній влог. Далі я хочу, щоб ви послухали експериментальну більш музику електронну. Взагалі дуже часто експериментальна музика в поєднанні потім з якоюсь поп-музикою дає третій вид, да? І так, в принципі, розвивається музика, що в поєднанні непоєднаного народжується щось нове. І мені дуже прикро, насправді, що в нас поп-сцена така, знаєте, дуже, ну, така закупорена, і вона боїться пробувати щось нове, а є люди, з якими можна це щось пробувати нове, тому що ці люди в своїй постаці, да, от експериментальної музики мають вже визнання, мають популярність. І дуже часто це за межами України, якщо ми говорити про експериментальну. От, але це не робить її якоюсь менш вагомішою. Це навпаки такий мій заклик, не боятися експериментувати з новим звучанням, з новими якимись інструментарями, методиками і так далі. От. Тому я хочу, щоб ви зацінили музику Катерини Заволоки. Це композиторка експериментальної електронної музики. Вона давно вже живе за кордоном. В Австрії, якщо не помиляюся, там і навчалася, викладала. В неї є свій лейбл, який називається «Квітну». Одна з її, мабуть, таких, як на мене, цікавих робіт, це от її це поєднання української якоїсь етнічної складової з теперішньою сучасністю. І це не звучить по типу, що зараз там подумати сопілки. Ні. Це більш така, знаєте, більш глибша взаємодія. Це така більш робота з відокремленими шарами. От. І от в неї якраз в цьому релізі, який ми зараз будемо слухати, який називається «Орнамент». Там і, в принципі, візуальна частина, наша така, знаєте, typical схема вишиванки. І, відповідно, і музична. І ми зараз будемо слухати трек «Вимір». Знаєте, я можу порівняти це з якимось таким досвідом, взаємодійна з природою. І мені подобається от в цьому плані музика Катерини Заволоки. Уявіть, ви на природі десь, в лісі, там, да, лежите, і от ці дерева над вами, якщо якесь таке правильне освітлення, і слухаєте гучно таку музику, ну це ж кайф. Просто, розумієте, що таке наповнення, купол звука. Розтягую вас. Закриваємо очі просто. Мандрівка всередину себе. Коротше, мені подобається весь цей реліз «Орнамент» 2020 року. Тому я вас дуже прошу йти і послухати альбом. Музику Катерини Заволоки. Так, хто там у нас далі в нашому чудовому, прекрасному, найкращому плейлисті видимі та гучні від різні рівні? Ікс Туча! Yes! Yes!
Давайте послухаємо тепер щось більш попсовеньке, тому що у нас був рок, а потім експериментальна музика, а тепер ми послухаємо трошечки поп R&B. Є така дівчинка, яку звати Софія Шанті. Вчора в неї було день народження. Вітаю, Софія, з народженням. Мені здається, що це хороший напрямок розвитку українського R&B, якого не вистачає. Тому будемо слідкувати уважно, що буде робити Софія в подальшому. А зараз слухаємо трек «Світло» називається. Я не знала, що так вірить, вірить може хтось іще. Один мені потрібен, зцілення моє. Гарно, так, голос гарно? Бейба така, ух. Знаєте, хотілося б ще в перспективі, як гарно завела, щоб в перспективі Софія експериментувала того, що хороша поп-музика, танцювальна, надихаюча, мотивуюча, описуюча досвід, нас їй мало хорошої поп-музики, тому, Софія, давай експериментувати, якщо що. Ну, ми ж з тобою на контакті, да? Who knows, що ми можемо разом зробити. Все, ми послухали 5 пісень. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, мої любимі, мої шановні, мої найкращі українці і україночки, для того, щоб музика розвивалася, давайте їй увагу, давайте їй підтримку, слухайте її, розбирайтеся в ній, критикуйте її, критикуйте, пропонуйте. Вона видима тоді, коли на неї дивишся, да? Тобто треба на неї звертати увагу, особливо на жіночу сцену. В принципі, на сцену меншин, розумієте? Тому що інший досвід, інша взаємодія, інша музика, інша лірика, це інше світобачення. І от якраз то при стику різних світобачень з'являється щось нове, щось інше. І тому нам потрібно давати гучності якраз то меншинам, не тільки жінкам. І квір-музиці, це важливо, це еволюція, розумієте? Тому що якщо повторити все те саме, це якби веде в нікуди. А як може щось в те саме влитися, в якийсь вакуум влитися щось нове, якщо не допускати це щось нове в цей вакуум? Вакуум треба руйнувати. Тому йдемо на Spotify. Називається плейлист «Видимі та гучні». Я залишу під відео в описі посилання на цей плейлист. Слухаємо, лайкаємо. Всіх відібрала, всі класні, всі круті. Кожна пісня мною особисто вибрана. Це не то, що я там комусь доручила, ви там робіть, що хочете, мені байдуже. Ні. Кожну пісню я знаю, чому вона там. Дівчата, жінки, якщо ви дивитесь цей влог, я вам дякую за те, що ви робите. Я вам дякую, що ви не зупиняєтесь. Я вам дякую, що ви ламаєте цю систему. Ламаємо систему і відбудовуємо своє нове. Жіноча сцена має квітнути в Україні. От тому я цей плейлист зробила. От тому я ледь не в кожному влозі про це говорю. От тому я в принципі про це говорю. Пишіть, кого ви слухаєте з жіночої сцени. Пишіть, кого ви любите. Пишіть, кого ви з іноземної слухаєте також жіночої сцени. Цікаво. Які вподобання, в принципі, да, наші. Дякую, що ви вас цей влог. Дякую, що ви мене підтримуєте. Лайки, коменти, шери. Пам'ятаємо, що YouTube пропонував мої відео далі рекомендації, більше людей взнавали про українську жіночу музику. Потрібна активність під цим відео, тому ви знаєте, що робити. Але ще раз мотивую вас все робити. Да, йдемо. І донейте. Це надважливо. Особливо давайте підтримуємо, цього разу скажу, саме жіночу сторону наших Збройних Сил, тому що у нас дуже багато жінок у війську, близько 25%. Тому давайте я залишу теж в описанні фонди, які займаються саме забезпеченням жінок у війську, і хоча б потрошки задонейте, тому що, ви знаєте, закон 6 гривень реально можуть повпливати на ситуацію. Слава Україні! І слава нашим Збройним Силам!